Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романів. На початку коротко про головне. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян відвідав обласну дитячо-юнацьку школу з біатлону, що у селі Підгородня Тернопільського району. Вести персональне голосування в обласній, міських та районних радах пропонують депутати місцевих рад. Чи буде скорочення у вчительських колективах області? Цими вихідними в обласному краєзнавчому музеї репрезентували книжку поета зі Збаража Зіновія Казьо «Для тебе». А тепер докладніше про ці та інші події. У Брюсселі за участю президента України Віктора Януковича, президента Європейської ради Германа Ван Ромпея, президента Європейської комісії Жозе Мануелі Барозо відбулося пленарне засідання 16-го саміту «Україна-Європейський Союз». Голова нашої держави наголосив, що з часу проголошення курсу на євроінтеграцію прагнення України наближається до об'єднаної Європи лише зміцнювалося. Українська влада налаштована докласти максимум зусиль для досягнення цієї стратегічно важливої мети, додав президент. А президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу також зауважив, що завдяки угоді Україна зможе отримати доступ до ринків ЄС. За висновками комісії Міністерства охорони здоров'я, Юлія Тимошенко не потребує подальшого лікування та реабілітації у стаціонарі. Стан пацієнтки стабільний, а всі можливі терміни проведення реабілітаційних заходів давно вичерпані. Державна пенітенціарна служба готова забезпечити роботу Міжнародної медичної комісії за участі лікарів клініки Шаріте для остаточного висновку з 25 лютого. Стан здоров'я Юлії Тимошенко, за висновками лікарів, стабільний. На підставі листа Державної пенітенціарної служби було створено комісію з провідних українських фахівців, яка засвідчила, у здоров'ї екс-прем'єрки прослідковується позитивна динаміка. Пацієнтка поводить себе активно, перебуваючи тривалий час з відвідувачами. Зваживши на всі обставини, представники комісії прийшли медичною до висновку, що не потребує пані Тимошенко подальшого лікування та реабілітаційних заходів в стаціонарі. Рекомендовано подальше спостереження в позалікарняних умовах. За період понад 9-місячного перебування у стаціонарі усі необхідні рекомендовані німецькими лікарями фізіотерапевтичні процедури були проведені у повному обсязі, повідомляється у висновку комісії. Вітчизняні медики надали кваліфіковану допомогу пані Тимошенко. При необхідності подальшу реабілітацію можна проводити у позалікарняних умовах, наголосила Раїса Богатирьова. Ви знаєте, що різні обставини перебування пані Тимошенко були протягом цих місяців в лікарні, але завжди у будь-яких моментах саме українські лікарі виконували і всі рекомендації, і надавали рекомендації, які сприймали без застережень німецькі лікарі. Не було суперечності щодо лікування, перебування в стаціонарі, і головне, що всі заходи носять реабілітаційний характер, то я не думаю, що українські фахівці якісь обставини не врахували. Таких застережень ми сьогодні не маємо. Фаховість українських лікарів, за словами пані Богатирьової, неодноразово підтверджували німецькі колеги. Тому для участі в огляді міжнародної комісії, робота якої може розпочатися з 25 лютого, профільне міністерство обіцяє забезпечити присутністю і вітчизняних спеціалістів. Жодних перешкод для цього не існує. Міжнародний антифашистський форум вперше відбувся у Києві. Його учасники – більше 50 громадських організацій з країн СНД та Європи – виступили з єдиною ініціативою – протидіяти фашизації суспільства. Деталі у нашому сюжеті. Міжнародний антифашистський форум проводиться у Києві вперше. Утім, зумів об'єднати більше 300 однодумців з України, декілька десятків громадських організацій з країн СНД та Європейського Союзу. Основне питання, що обговорювалось, як протидіяти новітнім проявам фашизму у суспільстві. Сьогодні зі всіх наших структур районних були приглашені неравнодушні люди, які возглавляють організації, возглавляють в них різні направлення. Сьогодні вони всі тут, несмотря на робочий день, несмотря на, може, холодну погоду, вони тут і розуміють, що для них проблема фашизму в незалежній Україні, вона
так же актуальна, как и когда-то она была актуальна для наших отцов и дедов. Наша общественность и, в первую очередь, общественное объединение России, они заинтересованы в том, чтобы не допустить возрождения фашизма не только на территории наших государств, но и вообще на планете. Це зло повинно бути скорінено. Організатором форуму виступила Всеукраїнська громадська організація «Загальновоїнська спілка України». Час проведення заходу вибрали не випадково – напередодні Дня захисника вітчизни. Мета головна – щоб Україна була квітучою, могутньою, сильною, незалежною державою. І те, що сьогодні ми маємо в суспільному житті прояви фашизації, прояви героїзації нацизму. Саме це нас турбує. Саме заради цього разом з однодумцями ми сьогодні проводимо міжнародний антифашистський форум. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян відвідав обласну дитячо-юнацьку спортивну школу з біатлону у селі Підгородня Тернопільського району. Керівник області відзначив роботу тренерів, поспілкувався з юними спортсменами, окреслив перспективи розвитку біатлону на Тернопільщині. З подробицями Надія Турчин. В обласній дитячо-юнацькій спортивній школі з біатлону налічується 125 вихованців. Тренери зазначають, більш охочі до цього виду спорту – хлопці. І хоча дівчат менше, юні спортсменки задніх не пасуть. Наталія Дячук тренується з осені. Уже встигла вибороти 8 нагород. Раніше займалася легкою атлетикою, але біатлон мені сподобався, був якось різновид'я. Тому що легка атлетика – це все ніби біг і біг, а тут і лижі, і різноманітне все дуже. Подобається тобі займатися? Може, маєш якісь вже здобутки? І що плануєш? Так, дуже багато здобутків маю, особливо цієї зими. Вже маю 8 нагород. І в майбутньому планую, звичайно, кимось стати. Але як життя дасть, покаже. Найкращий вік для початку занять з біатлону – 12-13 років. Часто батьки не хочуть віддавати дітей вчитися у такому юному віці. Цю проблему може вирішити перебудова навчального закладу на спортивну школу-інтернат. Можливо, тоді і юних спортсменів побільшає, адже Тернопільщина багата на спортивні таланти. На мою думку, скільки я працюю і так бачу з практики, що питання відбору дітей, а Тернопільщина надзвичайно багата на таланти. Дуже талановиті діти в нас є, які можуть і в будь-яких видах спорту, в тому числі в біатлоні, досягати височенних результатів. Але бачите, незручність. От коли батьки ведуть мову про передачу своїх дітей сюди, зразу ставлять питання, а де діти будуть вчитись, а де діти будуть жити, а як добиратись до центру навчання. Керівники спортивної школи звернулися до Валентина Хоптяна із пропозицією збудувати біатлонний стадіон. Ініціативу керівник області підтримав, пообіцяв посприяти будівництву. Допоможе голова облдержадміністрації і у вирішенні інших питань. Думаю, що сьогодні і стрілковий тир. Ми домовилися, що будемо робити швидко проєкт. І думаю, що це зробить нас в Тернополі, не треба далеко десь їх їхати шукати. Сюди ми виділимо капітальні вкладення державні, щоб його городити. Знову ж таки, ми бачимо, що тут багато набудувалось будинків, житло вже доходить практично до самого тиру, тому проблема, звичайно, є. Друге, що треба нам тут розширити доріжку, є тут ще борги, деякі боргові зобов'язання, майже 130 тисяч. Думаю, я теж це допоможу уладнати ці питання, вирішити. І доріжку треба вдвічі розширити. Вона має 2,5 метри, треба розширити до 4 метрів. Думаю, що це по весні, якраз діде сніг, і думаю, ми це теж допоможемо це питання вирішити. Валентин Хоптян наголосив, наскільки знаковою є перемога Олени Підгрушної на чемпіонаті світу з біатлону. Маючи чемпіонку сьогодні світу, я думаю, це потенційний кандидат на олімпійські медалі в Сочі. Я думаю, що знову ж таки відбудуться мене зустрічі з керівниками держави, де я буду переконувати, що Тернополі треба розвивати біатлон, що це досить перспективний, що тут є з ким працювати, кому працювати, що тут є дійсно патріоти, які вболівають за таку важливу справу, як спорт. І знову ж таки, ми сьогодні бачимо, що Україна поки що не може так серйозно похвастатися, як і в зимових олімпійських іграх,
і не тільки в біатлоні, а в інших видах спорту. І якраз це буде заключатися в тому, що ми будемо просити кошти, державні кошти, виділення коштів для будівництва тих перших, що я сказав сьогодні, в Тернополі і на Кременеччині. Вести персональне голосування в обласній, міських та районних радах пропонують депутати місцевих рад. Таким чином виборці зможуть переглядати результати голосувань і об'єктивно оцінювати роботу кожного депутата. Більше у наступному відеоматеріалі. Координатор проекту «Персоналізація голосувань у місцевих радах» Святослав Грибоцький вважає персональне голосування справедливим, чесним та прозорим. Тому закликає усіх депутатів місцевих рад долучитись до особистого голосування. Ми започаткували всеукраїнський проект про персоналізацію голосування у міських, сільських, обласних радах для того, щоб можна було проводити кількісну і якісну аналіз і давати характеристику кожному депутату міської, сільської, обласної ради. У разі внесення проекту змін до закону про місцеве самоврядування виборці знатимуть, як голосував кожен депутат. Відтак вирішитимуть, кого підтримувати на наступних виборах. Неодноразово ми піднімали це питання під час проведення самої сесії. Неодноразово була ситуація, при якій записувався на виступ депутат, якого насправді взагалі не було в залі, який хворів, лише будучи перебуваючи вдома. Тобто не встигли, не зрозуміли, що питання не ставилось на голосування, а запис на виступ, і просто голосуючи, записався на виступ депутат, якого немає. У європейських країнах депутати несуть відповідальність за персональне голосування. У разі порушень їх позбавляють депутатського мандата чи притягують до кримінальної відповідальності. Народні депутати від Тернопільщини Василь Деревляний, Володимир Бойко та Михайло Апостол зустрічаються з жителями краю у громадських приймальнях. Сьогодні Василь Деревляний провів прес-конференцію. Закрити садочок, закрити школу, відділення зв'язку сільську раду – це практично села немає. Якщо сьогодні знищити в селі ще фермера, мале сільськогосподарське підприємство, а віддати латифундисту – через якийсь час цього села немає. Ми все це захищали, захищаємо і будемо захищати. Чи не найважливіше питання на сьогодні, на думку народного депутата, будівництво доріг міжнародного значення? Сьогодні я спільно разом з нашими членами партії, які раніше працювали і на дорогах, і в аеропорту, і десь щось мають відношення до залізної дороги, ми будемо робити свою таку довідку. Адміністрація буде готувати свою і вже далі оприділитися з відрізками доріг республіканських, ось по серйозному їх будівництву. Василь Деревляний наголосив, що депутати від всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» голосують особисто на усіх засіданнях Верховної Ради. У системі освіти України тривають реформи. Вони стосуються системи і способів оцінювання знань, навчальних програм, пошуку ефективних методів навчання. Поряд з цим все частіше у ЗМІ з'являється інформація про скорочення у вчительських колективах. Начебто штатний розклад і навчальні програми оптимізують. Чи це дійсно так, дізнавались наші кореспонденти. На сьогоднішній день ми не збираємося десь закривати якусь школу і жодної інформації такої не поступає про якусь ситуацію з місць. Наголошую про те, що любі організації чи ліквідації навчальних закладів проходять обов'язково за згодою територіальних громад. Це обов'язкова є вимога і якби ми десь не чули якусь інформацію, повірте, що вона на сьогоднішній день є неправдивою. Може переглядатися якісь додаткові навантаження, які є у вчителя, наприклад, в зв'язку з тим, що змінюється навчальний план з першого півріччя на друге півріччя, чи, можливо, щось інше пов'язане. Ну, але це не впливає на десь різкі зміни у заробітній платі у вчителів, і тим більше на їхні скорочення. Ну, у нас скорочення можуть бути, коли закінчиться опальний сезон. Зрозуміло, у нас є сезонні кочегари, тому вони на літо не будуть працювати. Але щодо вчителів, які на сьогоднішній день працюють, я хочу запевнити, що, як правило, ми таких змін серед року ніколи не робили і, напевно, не будемо робити. Зміни в середній освіті гуманітарного циклу, до яких належить і етика, теж викликають у громадськості багато запитань. Зокрема, чи викладатимуть цей предмет і надалі?
Хочу сказати про те, що християнська етика у навчальних закладах проходить по навчальних планах за рахунок варіативної частини навчальних планів. Тобто навчальний заклад сам визначає, який предмет йому викладати, чи християнську етику, чи дати додаткові години на вивчення іноземної мови. Але, як показує практика, ще жодного року не було так, щоб у нас християнська етика не викладалася. У нас майже у всіх навчальних закладах цей предмет є. Він пов'язаний з нашим десь християнським настроєм взагалі цілої Тернопільської громади області, настроєм на якраз прихильність до релігії, підтримку релігії. Це не означає, що ми їх десь виховуємо на ті чи інші напрямку конфесійному. У нас загальна мораль, християнська етика підходів до цих питань. І я надіюся, що і надалі вона буде у навчальних планах всіх наших навчальних закладів, і щоб при цьому які навчальні плани не змінювалися в міністерстві. Учителі не на камеру зізнаються, надії на те, що курс «Християнська етика» кардинально змінить моральність дітей. Одна година на тиждень, 32 години на рік – утопічні. Разом з етикою та християнською етикою – за вибором. Що почали викладати у 5-6 класах, доцільно було б запровадити в шкільні програми 7-9 класів такі, приміром, курси, як «Основи релігійної культури» чи «Основи християнської культури» або «Основи православної культури». Це істотно сприяло б ознайомленню учнів із філософією релігії, різноманітними релігійними вченнями, храмовою культурою, сутністю молитов, поведінки в храмах. Цими вихідними в обласному краєзнавчому музеї відбулася літературно-мистецька імпреза з поетом Зіновієм Казьо, на якій він репрезентував книжку «Для тебе». Це друга книжка Зіновія Казьо, в якій зібрано 150 пісень на музику Василя Сороки. На зустріч з поетом зібрались колеги, друзі, представники творчої інтелігенції, тернопільські літератори, співаки, шанувальники українського поетичного слова. Це друга моя книжечка пісенна. Тут є понад 149 пісенного твору. Є вона багато, які покладені на ноти, є щось співають, є щось ще будуть співати. Я і назвав книжку цю «Для тебе», тому що ці пісні присвячені на душі любові, на душі розлук, те, що в нас в житті буває, і це все воно є в моїй книжці. Я думаю, хто візьме цю книжечку «Для тебе», то в кінці вона почитає, що візьме для себе. Це буде таке, знаєте, взаємна повага, тому що тут є дуже гарні слова, я рахую, що це моє, а читати своє слово скаже. Зіновій Казьо народився 1 березня 1949 року у селі Синягівка з Багарського району. Автор двох збірок «Зимовий дощ опікає мене. Для тебе». Цікава, творча, неординарна особистість, витончений лірик, інтелектуал, поет з великої літери. Мене фактично позивав Василь Іванович Сорока, заслужений працівник культури України, баяніст, і приніс мені мелодію на слова Зіновія Івановича. Я фактично розказую дійсну історію цієї пісні. Він, така мелодія була написана ним, і я кажу йому: «Ти знаєш, Василю, ця пісня, от я не так її чую, по зовсім по-іншому. А послухай я». Я своєму виконанні заспівав йому, він тоді сідає і ноти накинув зразу, і каже: «Ну, разом, фактично музика моя». Фактично музика моя. Літературно-мистецький вечір провели у родинному колі найближчих друзів. Тернопільська поетеса Надія Кулик декламувала вірші на слова Зіновія Казьо. А пісні виконували Надія Демида та Петро Кутний з Теребовлі, Леся Горлицька, соліст обласної філармонії Андрій Гамбаль та заслужений діяч мистецтв України Іван Громик. Де не напиши для нас, не заспіваєш, хвилину останню. Червоною рудою ще засвітеш, судилася доля, йому давно. Багато теплих слів почув Зіновій Казьо на свою адресу. Хочу подякувати Зіновію Івановичу за
за такий щирий день, сьогодні не вечір день. Тому що я так сиділа і в уяві собі, думаю, якби зараз погортати кнопкою цією, пошукати по каналах, які зараз йдуть на нашому телебаченні, то дуже мало, майже немає каналів, які би, в принципі, пропагували українську пісню, нашу пісню. Таке серед того всього засилля цієї попси, як ми про це говоримо, то дуже добре, що є такі люди. От щирі, прості, слова ллються, і є такі дні, які сьогодні, такі щирі справді. Враження, звичайно, як найкраще, в силу того, що сьогодні маємо вже другу зустріч. Перша була зимовий дощ, яка з'явилася декілька років тому, а сьогодні ми вже бачимо, що Зіновій Казьо працює у поетично-пісенному річищі дуже активно. І книжка його, яка така має таку ліричну назву «Для тебе», така гарненька збірочка, по суті, збірка пісень, свідчить про те, що автор зростає день у день. Він давно вже працює у літературі, давно прикипів до слова рідного, і приємно, що рік у рік його професійний рівень як поета зростає. У найближчі дні в Україні очікуються нестабільні погодні умови. 27-28 лютого температура повітря знизиться до 5-11 градусів морозу вночі та 0-5 градусів морозу вдень, а значне похолодання до 12 градусів морозу буде 3-7 березня. Про це повідомив директор Укргідрометцентру Микола Кульбіда. Значного потепління слід очікувати після 8 березня. Останніми роками медики відзначають тривожну тенденцію. Сучасні діти стають менш тренованими, малорухомими. Вони не шанують фізкультуру, віддають перевагу сидячим розвагам, перегляду телепрограм, комп'ютерним іграм. На думку фахівців, вихід один. Звичку займатися фізкультурою та зимовими видами спорту треба прищеплювати дітям з перших років життя. І робити це має передусім сім'я. Яке місце в житті посідає спорт у юних тернополян – та чи можна замінити соціальні мережі вправами, дізнавались наші кореспонденти. Тернопіль. Парк імені Тараса Шевченка. Десятки школярів ліплять снігові фігури, спілкуються і просто відпочивають. На цьому їхні спортивні захоплення не закінчуються. Я займаюся танцями вже 3 роки, і я взагалі вважаю, що кожен з нас повинен займатися спортом, адже ми повинні виростати здоровими, і наші діти також повинні бути здоровими, і тому спорт повинен кожен займатися спортом, навіть якщо не професійним, то просто там, на уроках фізкультури. Якщо на вихідних видалась хвилинка вільного часу відпочити або посидіти в соціальних мережах або побігати, чи часто ти вибираєш вправи? Можна сказати, не дуже часто, але стараюся більше літом особливо відпочивати на природі, але часом відпочиваю або вчуся. Так, я займаюся вже 4 роки спортивними танцями. Це допомагає імунітету, організму. І так. Власне, якщо є час посидіти в інтернеті, в соціальних мережах, що ви обираєте? Піти на пробіжку чи таки досиджуєте? Звичайно, залежно від ситуації, коли, наприклад, погана погода, я люблю посидіти собі в соціальних мережах, ніж побігати на дворі. Молодь повинна займатися спортом, тому що спорт, ну, це як життя і здоров'я. Ну, на мою думку, ну, я займався спортом в різних категоріях, і мені це багато що допомогло в житті. Себе організувати. Наступна наша зупинка – парк національного відродження. Хто на лижах, хто на санчатах, а хто і ранковою зимовою пробіжкою. Усе задля здоров'я та гарної форми. А ось цей юний джентльмен уже годину тягне свою маленьку супутницю на санчатах. Бабуся не на камеру зізнається. Онук мріє стати богатирем. Я дуже люблю їздити на лижах і на санках, і по можливості, якщо є така можливість, то з друзями часто люблю гуляти зимою на санках. Тобто ти ведеш такий більш активний спосіб так. життя і активно відпочиваєш? Так. Я не люблю сидіти вдома за комп'ютером або за телевізором, краще піти на півдня погуляти. У нас є і ЛФК, і фізкультура. Але на фізкультурі ми на ровері катаємося. А от ти сьогодні прийшла в парк, що ти тут робиш? Катаюсь на санках.
А любиш отак активно відпочивати? Часто так катаєшся? Люблю, люблю їхати на море. От позбирають батьки мені гроші, і я зможу вже і за гроші їхати на море. Молодець, а ти вмієш плавати? Вмію, але я ще на кружку, на кружку плаваю. Яким ти видом спорту займаєшся? Танцями. А як час? Довго взагалі? Давно? Ага, з 4 років вже почала танцювати. А що це за танці такі? Бальні, спортивні. Бальні? Ага. А чому обрала самі бальні танці, а от не інші? Це не я обирала, це моя мама обирала. А тобі подобається? Дуже. Розкажи, ти там велика група, що ти там робиш? У нас не зовсім так велика група. Ми так багато там танцюємо ча-ча-ча, вальс, рок-н-рол, таке всяке. А чим би ще хотіла займатися? Плаванням. Плаванням? А чому? Тому що я плавати не вмію, а мама каже, може, захочеться колись піти на море і поплавати. Деякі тренери запевняють, щоб домогтися високих результатів, дітей треба віддавати в секції якомога раніше, уже з 3-4 років. Але ця теза правильна лише в тому випадку, якщо йдеться про виховання професійного спортсмена. Проте переважна більшість дітей не мріє про чемпіонські лаври, а займається фізкультурою просто задля здоров'я та власного задоволення. Я дуже люблю спорт, це корисно, і я думаю, що це дуже потрібно. А ти займаєшся якимось видом спорту? Так. Чим? Фехтування. Фехтування. А чому ти обрала саме це заняття? Адже це не дуже таке дівчаче. Я дуже люблю бойові види спорту. Я люблю бігати рано в парку, займатися на уроках активно. Це, думаю, дійсно в теперішньому світі досить важливо. А взагалі, на твою думку, сучасна молодь зараз більше в соціальних сітках, в інтернеті. От, власне, чи часто доводилось серед своїх друзів таку ситуацію бачити, що все залишають і біжать там бігати, чи вправи якісь? Дійсно, тепер соціальні мережі займають дуже багато місця в теперішньому світі, серед молоді. Але, не знаю, напевно, це вже як в кого яке бажання. Хтось більше любить поспілкуватися через мережу інтернету, а хтось вже більше любить в реальності поспілкуватися, походити, погуляти. Навіть трошки змерзнути, це деколи навіть цікавіше набагато. Думаю, це для мене більш приємно би було. Наше опитування доводить, що у Тернополі є виправдана потреба для дитячих спортивних шкіл, секцій і гуртків. На цьому у мене все. Дякую, що були з нами і побачимось у наступних інформаційних випусках. Бувайте!